Це хірургічне відділення Тернопільської районної лікарні, де майже рік лікували хворих на коронавірус, каже виконувач обов'язків директора медзакладу Володимир Лісовський. За його словами, палати та коридори кілька разів продезінфікували і зараз готують інструменти до операцій. Операційна медсестра Ольга Ремес готує бинти до стерилізації. З завтрашнього дня в нас вже починаються операції, так що ми заготовляємо матеріал перев'язочний для операційної, стерилізуємо всі інструменти. Нам не привикати до нашої роботи. Повертаємося так, як до себе додому. Ковідне відділення працювало на базі реанімаційного, хірургічного та терапевтичного, каже виконувач обов'язків директора медзакладу Володимир Лісовський. За його словами, у двох відділеннях лежали хворі на ковід, а в терапевтичному лікарі відпочивали між змінами, які тривали по 12 годин. Ми останнього пацієнта виписали минулого понеділка, і потрібно був час, щоб відділення привести в норму, продезінфікувати, поміняти постіль, поробити ремонти там, де щось поламалося. І сьогодні ми вже приступили до прийому пацієнтів і будемо надавати допомогу в повному об'ємі. Сьогодні в терапевтичне відділення звернулися 10 осіб, розповів Володимир Лісовський. Один із перших – житель села Білоскірка Великогаївської громади Василь Кондрацький. Я звернувся, бо в мене повищений цукор і давлення, тиск, і коліна, ревматологія, то все не дає ходити. Пенсіонера зареєстрували та провели в палату. Після нього прийшов Степан Каторож зі Збаража. Каже, лікується тут раз на рік. На серці. Я маю операцію. Треба профілактику зробити. За словами директорки обласного департаменту охорони здоров'я Ольги Ярмоленко, на сьогодні в медзакладах області є менш ніж 150 осіб з підтвердженим коронавірусом. Один хворий є в лікувальній установі, а 4 бригади повинні обслуговувати. Це є надзвичайно дороговартісно і нема в цьому необхідності. В нашій Тернопільській області визначено 7 таких лікувальних закладів. Це Кременецька опорна лікарня, Тернопільська міська лікарня швидкої допомоги, міська лікарня номер 2, Чортківська районна лікарня, Заліщицька районна лікарня, фтизіопульмонологічний центр та інфекційне відділення дитячої міської лікарні. Тому було рекомендовано хворих перетранспортувати в дані лікувальні заклади, або якщо це вже пацієнти на виході, завершують своє лікування, то завершити це лікування. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.